Світський Київ вбрався в біле. Журнал «Космополітен» роздав нагороди найуспішнішим представникам моди та шоу-бізнесу. Які зміни в житті змусили Амадора Лопеса відрізати дреди? І як міжнародна слава накрила Дмитра Монатика після виступу на Євробаченні? Дивіться наш репортаж із гучної вечірки модного глянцю. Красиві та розумні. Найуспішніших героїв глянцю нагороджують на церемонії Космо Awards. Зустрічаємо в Світський Київ у всій красі. Люди в білому. Організатори вечірки задали гостям дрес-код – вбратися у біле. Колір урочистий, але підступний. Додає зайвих кілограмів. Не стоїть одягати біле об'ємне плаття, якщо це щось приталене, або якщо це тільки топ. То, звісно, біле – це дуже красиво. Мені кажется, біле – це, взагалі, в принципі, найнарядніший цвіт. Шоу-бізнес розділився. Декому білий не тільки не до лиця, а й не до душі. Я взагалі білий терпіти не можу. Він пачкається, ти похож на якогось довбаного санітара. Та дрес-код вимагає жертв. На самом деле, я ненавижу білий цвіт, якщо чесно. Я дійсно не ношу білий цвіт. По многим причинам мені некомфортно, мені неудобно, він маркий. Сьогодні такий дрес-код, тому я підготувалася і чувствую себе, звісно, я не дуже комфортно, але чувствую себе красиво. Біла ворона. Солістка гурту «Пур-пур» Ната Сміріна на темному боці. Що вбрати, їй диктує не дрес-код, а настрій. Я завжди предпочитаю чувствовать себя уверенно, чем соответствовать правилам. Порушила правила, та не навмисне. Дизайнерка Світлана Бевза, яка прославилася завдяки білим сукням власного авторства, дрес-коду також не дотрималася. Каюся, бо я не подивилася запрошення дуже уважно. Я сьогодні дійсно в дрес-коді, але моя подруга Надя шукувала мої сукні, тому мені зараховуються. Хто в білому, хто в чорному, зірки завжди готові веселитися і на камери позувати. Амадоре, не вірю своїм очам. Де твої розкішні дреди? 15 років я не стриг себе волосся, як би так коротко, знаєш. Я до сих пор привикаю. Ну, слава Богу, я 2 дні не виходив із дому, коли я вирішився на цей поступок. Но я думаю, що все одно це новий етап, це нові переміни. Хотіла щось поміняти, хотіла літа, хотіла як-то по-другому себе виглядати. Звісно, це складно, тому що це вкладка треба робити постійно. Но, знаєш, як для удивлення, для мене саме больнюще это было для моей мамы, потому что когда мама увидела фотографию, я ей ничего не сказала. Она увидела фотографию в интернете на Facebook. Она позвонила, и она расплакалась. Она со мной не разговаривала. Как ты мог постригти? Поскольку? Потом она на следующий месяц звонит, знаешь, если так и смотрели, так красиво. Дівчата змінюють зачіску, коли в них стаються зміни у приватному житті. Вилучаються чи розходяться зі своїми хлопцями. Ну, а в твоєму приватному житті все гаразд? Ну, знаєш, Катя, ти як завжди в вольну тему. На самом деле, все хорошо, на самом деле, все хорошо, ты прекрасно понимаешь, что вывивается в моей жизни, я и развелся, и конечно, и встречаюсь сейчас, просто я не хочу это выставить на показ, потому что уже за 12 лет в шоу-бизнесе я всегда это очень сильно переживаю, в том числе переживаю всегда там моя вторая половина. Зараз у твоей рідній Венесуелі неспокійно. Тривають протести з вимогами відставки нинішнього президента, з вимогами перевиборів. Виборів були навіть криваві сутички. Чи твоя родина в безпеці? Чи з твоїми рідними все гаразд? Ти стежиш за тим, що відбувається на твоїй рідній землі? Я, звісно, сліджу, мені дуже вольно смотрети на це все. Я дуже хочу, щоб моя сім'я, к сожалению, оттуда уїхала, тому що там невозможно жити. Там нічого кушати. У моєї мами зарплата 2 долара. Це пенсія, представ собі. Тобто за це невозможно нічого покупати. Я стараюсь, я завжди допомагаю з ними, ну, допомагаю завжди, як можу, звісно, просто дуже сложно навіть переслать деньги, потому что Венесуэла полностью закрыта цена от всех. Что касается, недавно был очень большой инцидент, что напротив моего дома в Венесуэле реально погибли 25 человек, и когда я это видел, где это происходит, я это видел по новостям, я сразу звоню, мой брат не берет трубку, моя мама не берет трубку, и у меня, я просто хотел реально взять билет и уехать. Слава Богу, что они в этот день не были дома, они были у друзей, потому что они видели, что наворачивает вот такая ситуация. Ну, дуже больно. На стилі!
Співачка року за версією модного глянцю Надя Дорофєєва з гурту «Время і стекло». На останніх місяцях третьої вагітності отримати премію «Телеведуча року» в супроводі чоловіка завітала Ольга Фреймут. Департамент краси і стилю теж нагородили. Дизайнером року стала Катя Сільченко. Вдарились в танці? Для переможців премії зі своїми запальними хітами – хедлайнер вечора «Монатик». Ми ще з тобою не бачилися з моменту, коли ти відкрив Євробачення в Києві, і можна сказати, що перетанцював Джастіна Тімберлейка. В інтернеті твій виступ з піснею «Кружит» (Spinning) побив рекорд Тімберлейка за кількістю переглядів. Перетанцювати, переспівати Тімберлейка, мені здається, неможливо. Але тягнутися до таких людей, мотивуватись ними і брати якийсь приклад – це обов'язково. Тому що дійсно він приклад для артистів, так точно. Чи не думаєш ти наступного року взяти участь у національному відборі Євробачення в Україні, аби поїхати на Євробачення до Португалії? Для мене Євробачення – це конкурс, в якому я відчуваю себе дуже комфортно і класно в якості вболівальника. Я так насолоджуюсь, коли ми вболіваємо за своїх. Це такий якийсь найкращий матч по футболу можна зрівняти. Ось тому себе на сцені Євробачення у якості конкурсанта я не бачу. Це не моя тарілка. Пісню «Кружит» ти вже переклав, англійською вона звучить як «Spinning». Чи не думаєш ти тепер про шлях на захід? Я радію від того, що зараз починаються гастролі в «Монатик» і в Германії, і буде тур в Америці, і буде тур в Англії. І ось ми їдемо в Ізраїль, в Тель-Авів, і в Мілан їдемо виступати. Тому, в принципі, ми якось тою музикою, яку маємо, не на англійській мові, бачимо світ і розвиваємо цю музику «Made in Ukraine». Раніше ти міг Києвом кататися на самокаті до вибуху у твоїй кар'єрі, до того, як ти став шалено популярним. Зараз можеш собі дозволити ось так покататися по Києву? Впізнають? Він так швидко їде, що, в принципі, ніхто не встигає. Мені там сигналі з автомобілів махають руками. Просять автографи, просять сфотографуватися. Чи тебе не спинити, коли ти катиш на самокаті містом? Коли в шапці просять, коли без шапки пропускають і не помічають.